вітання усім глядачам телеканалу «Скіфія». Я дякую, що сьогоднішній вечір ви проводите разом з нами. В ефірі програма «Вечірня студія». Сьогодні ми будемо говорити про таку галузь нашого життя, як туризм. Варто сказати, що туризм – це одна із тих сфер бізнесу, яка сьогодні дуже динамічно розвивається по всій планеті. І Херсонщина не виключення. За даними обласного управління культури і туризму, лише за рік на Херсонщину приїжджає більше мільйона туристів, які, до речі, залишають в обласному бюджеті майже 22 мільйони гривень. Але спеціалісти впевнені, що ця цифра могла б бути значно більшою, зважаючи на туристичні можливості нашого регіону. Отже, якщо вже є країни, які із туризму беруть найбільшу вигоду, то чи зможемо зробити це і ми? З таким запитанням ми сьогодні будемо звертатися до наших гостей. Отже, вітайте. Сьогодні у нас в вечірній студії Тетяна Волинець, начальник відділу туристично-виставкової діяльності управління культури і туризму обласної державної адміністрації. І сьогодні до нашої розмови ми запросили Олексія Мирошникова, директора брендингового агентства «Грейтс». Добрий вечір. Я вас дуже рада бачити в нашій студії. Отже, ні для кого не секрет, що є і справді в світі країни, для яких основним джерелом наповнення бюджету є саме туризм. Як на вашу думку, пані Тетяна, чи є така перспектива у Херсонщині, якщо зробити не головним, але одним з найбільших джерел наповнення бюджету, саме туристичну галузь? Ви дуже правильно і завчасно зазначили, що саме туристична галузь, вона повинна, і я думаю, що обов'язково стане пріоритетом розвитку саме Херсонської області. Ну, як коли писали стратегію, то вибирали, чи то буде агропромисловий комплекс, чи то буде туристична галузь. Але зараз вже ми бачимо і по активності обласної державної адміністрації, і по заходам, які відбуваються у нас в нашому регіоні, що туризму приділяється велика увага. І це дуже, я думаю, що є таким гарним для нас показником. Тому що туризм – це дуже швидке створення робочих місць, і це швидка віддача в 7 разів швидше, ніж створювати окремі підприємства. Про це говорить така світова статистика. І я думаю, що зараз вже є і розуміння у керівництва Херсонської обласної державної адміністрації, що туризм – це пріоритет, і на нього треба робити ставку. Але якщо, наприклад, брати інші країни, у них у кожного є свої якісь візитівки, на які вже сьогодні туристи просто, як кажуть, покупаються. Вони їдуть побачити Ейфелеву вежу, вони їдуть побачити Берлінську стіну. Що ми можемо? Чим ми можемо сюди заманити людей, які, до речі, везуть гроші? Ну, ви добре зазначили. Ейфелева вежа. На неї 7 мільйонів витрачається кожний рік задля того, щоб тільки створити рекламно-інформаційну кампанію вокруг цього туристичного об'єкту. Хоча вона всім відома. Здається, навіщо кожний рік продовжувати цю таку кампанію рекламну. Що стосується Херсонщини, у нас також є первини. Ми спеціально постійно моніторимо ринок, задля того, щоб знати, що подобається туристам, які приїжджають, на які туристичні об'єкти вони звертають більшу увагу. Ну, звичайно, море – це те, що стосується України, російських туристів і білоруських, які їдуть саме відпочити на морі. Але що стосується вже людей, які приїжджають до нас за кордону, то це наші два чудових біосферних заповідника. Біосферний заповідник Асканія-Нова, Чорноморський біосферний заповідник. Це наші національні парки, це наша культурна спадщина, та, яка існує. І зараз нові туристичні маршрути, які розвиваються. До речі, дуже цікавий буде маршрут Запорізька Січ, Кам'янська Січ. Це новий маршрут міжрегіональний, і він запрацює. Міжрегіональний маршрут, який стосується Кінбурзької коси, це також цікавий маршрут Тендра, Ягорлицька затока. Ми на це звертаємо окрему увагу і розуміємо,
Тих людей не буде велика кількість, але вони, цей ринок ми також повинні розвивати, і на них ми обов'язково повинні звертати свою увагу. Ви зараз згадали про іноземних туристів. Ми можемо назвати цифри, або принаймні у відсотковому співвідношенні, скільки іноземців приїздить на Херсонщину? Ну, іноземців до нас не можна сказати, що приїздить дуже багато. Це може десь, зараз ми моніторили, скільки, Олексій, було відсотків по сайтам. Ну, если смотреть по статистике моря КСВИ, то около 1,7 миллиона – это за два года, за два сезона. Угу. Мы данную аналитику попробуем сделать более подробно показать, потому что она действительно заслуживает. Ну, мы, напевно, маємо відстежувати і цей показник, оскільки ми маємо орієнтуватися на цих людей. Ще у нас є така гарна компанія «Червона рута», яка просто провозить через Херсон і ці екскурсії. Люди приїздять до нас з Німеччини, з Голландії, вони подорожують протягом одного дня, дивляться наш регіон і уїжджають. Але ми ж ніде не зазначаємо в статистиці, що ці люди перебували саме на Херсонщині. Взагалі-то за статистикою зараз робиться щось таке невероятне. Один тур, один турка, всі заплуталися, вже не знають, як рахувати. Все одно ми довіряємо моніторингам, які ми проводимо саме в рекреаційній районах, моніторинги, які проводять такі компанії, як Олексій, Градис, де вони постійно дивляться і щодо по рекламі, і щодо відвідування сайтів, хто цікавиться, хто до нас їде, і що цікавить людей. Ну, тоді в мене запитання до Олексія. Ми можемо сьогодні, ну так, словесно змалювати портрет людини, яка цікавиться відпочинком на Херсонщині? І які об'єкти найбільше цікавлять людей? Да, значит, портал Море КСВА, я думаю, всем уже известен. И в первую очередь он полезен тем для нас, для исследований, что действительно много тысяч человек в день туда заходит. Мы проводим там опросы периодически. Что привлекает на Херсонщине? Почему вы сюда едете? Ну, не так грубо, конечно. Вот. И ответы, значит, дают нам понять, что людей привлекает цена в первую очередь. Это, ну, может и к счастью, и к сожалению. К счастью, потому что довольно понятно, как дальше действовать, как развивать это все. А к сожалению, потому что не весь потенциал еще используется. Люди, заходя на сайт, видят пансионаты побережья, но также интересуются, где бы еще отдохнуть. Поэтому ресурс будет развиваться в сторону наполнения объектами зеленого туризма, з акцентом на дитячий відпочинок і так далі. Тобто люди цікавляться сьогодні не лише тим, де вони будуть ночувати, як будуть харчуватися, але цікавить досуг, культурна програма. Культурна програма. Ну, ми от тільки почали говорити на цю тему, і вже деякі проблеми самі собою спливають. Я думаю, задля того, щоб вирішити найголовніші проблеми, які сьогодні не дають розвиватися туризму, як хотілося б на Херсонщині, планується і Міжнародний туристичний форум. Він відбуватиметься на Херсонщині 19 і 20 квітня. Ну і можна сказати, що до підготовки до цього форуму доклала рук і наша телерадіокомпанія. У нас є такий промо-ролик, який сьогодні крутиться по всій області і запрошує всіх до участі. Ну от зараз ми маємо ще одну нагоду запросити усіх бажаючих до участі в цьому форумі. 19-20 квітня перлина півдня України Херсонщина запрошує на другий міжнародний туристичний форум «Розвиток екологічного туризму в країнах Чорноморського басейну. Ресурси та інновації». Форум є унікальною платформою для ефективного обговорення новітніх технологій в галузях оздоровлення людини за допомогою екологічно-рекреаційних ресурсів та екологічно чистої продукції, новітніх організаційних моделей в розвитку дитячого та молодіжного туризму. У рамках форуму відбудуться туристична біржа, рекламні тури, презентація туристичних маршрутів та фестивальних подій Херсонщини. У форумі беруть участь представники дипломатичного корпусу, центральних та регіональних органів державної влади, науковці, бізнесмени, представники міжнародних фондів та громадських організацій і засобів масової інформації. Я думаю, що наші глядачі звернули увагу на те, що в цьому ролику ми використали вже, я думаю, багатьом відому
можна вже назвати візитівкою, це бренд Херсонщини. Я хочу на цьому зупинитися окремо, оскільки дуже багато розмов йшлося про те, що Херсонщині потрібен свій бренд, своя емблема, свій знак. Дуже багато розмов велося, але довгий час ми ніяк не могли отримати якийсь конкретний результат. Нарешті він є, і сьогодні ми намагаємося використовувати якомога ширше цей бренд. Давайте, можливо, згадаємо історію створення, оскільки я знаю, що дуже такі жваві розмови точилися навколо того, що використати за основу. Действительно, чуть більше года назад даний процес почався. Це було в марті 2011-го. Херсонское областное отделение спілки рекламистов України, которое я возглавляю, ініціювало даний процес. Включились в роботу очень многие. Ми рады тому, що власті поддержали з самого начала, то есть помогали организовывать эти процессы, рабочие группы. Вот. И на сегодняшний день мы имеем результат. Но чтобы этот результат получить, мы прошли три этапа. Первый – это исследование. Исследование очень важно, поскольку те основы, которые мы закладываем в бренд, это, по сути, определяет его дальнейшую судьбу, и не только его, но и характер всей последующей рекламной стратегической кампании, причем не какой-то фирмы, а целой области. Это очень важно. Мы года полтора до этого исследовали различные примеры брендинга разных территорий, городов, областей СНГ. Примеры далеко не всегда удачные, но на неудачных примерах также есть возможность учиться, что мы и сделали. Значит, исследование, первый блок, нам показал довольно интересные такие открытия. То есть первое – это то, что Херсонщина не имеет однозначно лидирующего, идентифицирующего рефрена. То есть все достоинства края, они уравновешены. Мы спрашивали, основной вопрос был, что должно лечь в основу, по-вашему, будущего бренда? Спрашивали довольно многих людей. Тобто громадськість брала активну участь у розробці цього бренду. Да, да, не тільки громадськість. Звичайно. Различные проекты, другие организации, вот, власть и так далее. И ответ был, значит, каждый рассказывал о своем. Для кого главное арбузы, помидоры, томаты, то есть аграрный сектор, сельское хозяйство. Ну, нельзя не отметить, что это важно. Для кого-то, например, для моря КСВА, это моря, конечно, побережье. Для кого-то Днепр, плавни, зеленый туризм. Вот. Но все эти достоинства в равной степени уравновешены. Поэтому, треба ще й врахувати дуже величезну історичну спадщину цього регіону. Так, так, дійсно. І іменно, кстати, історична спадщина і стала той основою. Ну, ми копнули немножко глубже. Ми знайшли, значить, істоки скіфсько-сарматської, ну, характерні орнаменти цього періоду для нашей области, они и легли в основу будущего знака. Все уже, конечно, знак этот видели, но еще раз можно остановиться. Можно нагадать, да, что стало основой. Итогом разработки стал знак, который условно, ну не условно, мы назвали «Скифское солнце». Вот. И на данном знаке, в основу данного знака положена спираль. И, значит, мы видим, что спираль, она везде, она во всем. Это так называемая золотая спираль Фибоначчи. Еще древние математики восхищались тому, насколько природа умна, уникальна, скажем. Спираль есть... Ой, я вверх ногами держу. Да? Спираль есть в волне, спираль есть в ракушке, в подсолнухе, ну и так далее. И именно этот элемент, спираль, позволяет нам данную систему развивать. То есть в итоге у нас получилось не фирменный стиль, а система визуальной идентификации. Это когда достаточно буквально нескольких элементов, даже в отсутствии основного знака, и мы сохраняем узнаваемость и уникальность данной системы. Я думаю, что дуже багато людей вже ассоциюють цей знак саме з Херсонщиною, оскільки вже працює бренд. Спасибо, приятно слышать. Вот. Ну и, значит, знак, система вариативна и изменчива. Есть возможность также строить фирменные стили, развивая их, развивая основную идею и дальше. Допустим, фирменный стиль инвест-форума «Таврийские горизонты», он также построен на скифском солнце. Как бы очень логичным было нарисовать и изобразить как раз этот процесс. И сейчас у нас второй туристический форум,
в основу его также положено Скифское солнце. Но здесь уже в туристическом аспекте. Здесь мы видим в этом знаке, как сочетаются и степи, и солнце, и... Историко-культурно ця спадщина. І Дніпр плавні, зелений туризм, і моря, побережжя. Ну, цей логотип, я так маю надію, що не єдине новаторство, яке буде запроваджено на другому туристичному форумі. Так, звичайно. Ви знаєте, вже зараз ми, коли відвідували міжнародні туристичні виставки, то саме наш логотип форуму, така активна була участь щодо обговорення його, і всім він дуже подобається. Також ми зараз використовували QR-коди, які також є новацією, і достатньо тільки навести чи то... Так, от можу зараз показати Олексій, навести чи мобільним телефоном і зразу вийти на той сайт, який і існує зараз форуму. До речі, сайт форуму tourforum.com.ua, на ньому знаходиться вся інформація про туристичний форум. Ми на початку нашої розмови ми зазначили, що дуже багато в цій сфері значить те, як ми презентуємо себе, те, як ми намагаємося просувати відпочиваючим туристам, потенційним туристам, можливо, навіть і туристам з-за кордону, як ми презентуємо свої досягнення у ті родзинки, якими ми можемо хизуватися і на які ми можемо запросити. Чи буде, можливо, якесь обговорення, можливо, за круглим столом, тих засобів, новітніх технологій реклами себе? Да, хотілося б. Я думаю, мы успеем презентовать на туристический форум новый каталог «Херсонщина туристическая», который также немножко необычен. Он необычен тем, что является изданием, тесно интегрированным с интернет. Каким образом? Благодаря тем же QR-кодам. Вот этот QR-код, который Татьяна Григорьевна упомянула, он изобретение, в общем, японское. Лет 10 назад его придумали. Ну, до нас он уже потихонечку доходит. То есть во Львове активно используется. Татьяна Григорьевна в Берлине видела на выставке. Угу. То есть цілі виставки, повністю експозиція створена, написано готель і тільки стоїть QR-код. Угу. Більш нічого не відображено. Тобто людей же зразу спонукають акцентувати увагу саме на цьому значку, і щоб людина з ним скористалася. І буклет «Херсонщина туристична» буде содержати блоки рекламні. В основному він состоїть на 90% із реклами, по крайній мірі, перший випуск. Цель буклета – максимальна польза для чоловіка, для звичайної сім'ї, херсонської, київської, любої, для туристів, для місцевих жителів. Відкрити і вибрати собі відпочинок. Тобто ткнути пальцем і поїхати туди, потратити гроші там. Ну, соответственно, вторая цель – это максимальная отдача для тех рекламодателей, кто дает туда рекламу. Ого. Да, в феврале как раз мы посещали Ялтинскую ярмарку крымскую. И удивительно то, что, ну, для меня было удивительно, что впервые за 20 лет Крым официально признал туризм важной составляющей. Стратегичным направлением. Да, направлением. Ну. То есть у нас все впереди. Ми вже зараз це розуміємо. Ну, я думаю, що форум, він принесе очікуваних результатів, на які ми дуже сподіваємося. Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні були в нашій студії. Я нагадаю нашим глядачам, сьогодні ми спілкувалися із начальником відділу туристично-виставкової діяльності обласного управління культури і туризму. Це була Тетяна Волонець. І сьогодні у нас в студії був Олексій Мирошников, директор брендингового агентства «Грейц». Я дякую нашим гостям.